На засіданні виконавчого комітету 1 квітня Лілія Павлович доповіла про результати праці відділу забезпечення роботи міської ради. Відповідно до політики якості 2012 року працівники відділу скоротили термін видачі копій рішень внутрішньому та зовнішньому замовникові з 8 до 5 днів. У 2012 році відбулося така інформація. Відбулося 13 сесій міської ради, дві з яких позачергові. Міська рада розглянула 1329 проєктів рішень, та які було прийнято 1221 рішення з 2500 позов. Ну, чому така різна цифра? У нас рішення є така, ну, специфіка в роботі ради. Ми рішення списочні виходимо на раду, але це окремо послуги, окремо звернення кожного громадянина. І також видається окреме рішення видається рішення. Далі Людмила Передерей розповіла про оцінку рівня організації роботи зі зверненнями громадян та надання послуг у комунальному підприємстві «Житлове ремонтно-експлуатаційне управління» за 2012 рік. Тому розробили таку форму, яка спростила взаємодію і, звичайно, скоротила час перевірок. Я хочу подякувати Івану Миколаївичу за те, що саме на своєму підприємстві він дозволив провести цей експеримент. Він звітувався за відповідною формою і показав усі недоліки, які є. Тому що такі недоліки є і в інших установах. Але це навчання дало можливість, що тепер уже, наприклад, коли ми проводили перевірку у Володимира Володимировича Вошколата, то люди вже знали, де є недоліки, і ці недоліки ліквідовували. Потім Ірина Гончаренко доповіла про результати роботи працівників відділу економічної та інвестиційної політики. Цей відділ є структурним підрозділом виконавчого комітету, що надає адміністративні, управлінські та інформаційні послуги. Серед адміністративних послуг – залучення та розрахунок пайового внеску в розвиток інфраструктури міста. Треба зазначити, що протягом 2012 року відділом було укладено 44 договори та додаткових угоди про пайову участь на загальну суму 8,2 мільйони гривень. При цьому залучено до бюджету розвитку 3,2 мільйони гривень пайових коштів, які були використані на розвиток і ремонт доріг та соціальних закладів міста. Крім того, за допомогою управління юридично-кадрового забезпечення відділ приймав участь у двох засіданнях та виграно позов на суму 1,6 мільйона гривень до підприємства «Бората». Також працівники відділу ведуть попередній розгляд тарифів на комунальні послуги та на послуги перевізників, облік впровадження інвестиційних об'єктів міста, опрацьовують напрямок сприяння розвитку інвестицій, а також виконують аналіз громадської діяльності комунальних підприємств міста, прибутків та звітів керівників. В результаті всі 8 комунальних підприємств міста прибуткові. Цю інформацію взято до відома, і учасники засідання перейшли до затвердження фінансового плану комунальних підприємств. Бориспіль, Водоканал, ЖРЕУ, ВУКГ і ТРС Бориспіль. Загалом на засіданні виконкому розглянуто 23 питання. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини телеканал Бориспіль.